Виконавчий комітет міської ради ухвалив новий тариф на тепло для Миколаївоблтеплоенерго. Він буде вищий за попередню суму на 500 гривень. За відповідне рішення проголосували 14 членів виконкому. Тариф для споживачів тепла категорії населення в цьому опалювальному сезоні становитиме 1999 гривень за гігакалорію. Про це в ході засідання виконкому розповів директор ОКП «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. За його словами, цей тариф Нацкомісія з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг затвердила в січні минулого року, однак його не застосовували. Ми його не приміняли в зв'язку з тим, що не вистачало нам законодавчої бази, так називаємо публічних договорів. Закон публічних договорів, это изменение закона ЖКХ, был проголосован 3 декабря прошлого года и в апреле этого года был подписан президентом. Вот в 30 сентября вышла постанова о публичных договорах, типовых договорах, которая 1 октября была уже нами опубликована, и в этих договорах указан тариф 1099 гривен, категория населения. Микола Логвінов каже, у цьому році вперше відмінили спецобов'язок для НАК «Нафтогаз України» постачати газ теплогенеруючим компаніям за спеціальною ціною. А в липні цього року ухвалили рішення передати всі повноваження, що стосуються ціноутворення на теплоносії, місцевим органам влади. Зміни торкнулися і формування тарифу для бюджетних установ. Перший раз в цьому році ми приміняємо двохставочний тариф для бюджетної сфери, який дозволить більш гібко использовать финансовые потоки, и зимой будет платиться составляющая газовая плюс необходимая для ремонта, для транспортировки, летом будет оплачиваться бюджетной сферой тариф, необходимый для зарплат, налогов, распродел газа, облгазу и электроэнергия. Таким образом, это позволит уменьшить нагрузку на бюджет и более эффективно использовать текущие средства. Міський голова Олександр Сінкевич розповів, що при президентові відбувся конгрес, в ході якого підписали меморандум. Він дозволяє населенню отримати газ значно нижче ринкової ціни. При ринкових цінах до 30 гривень за кубічний метр ми будемо отримувати для споживачів, громадян, газ по ціні який? 7420 гривень за 1000 кубов. І ще раз? 7420 гривень за 1000 кубов при недопущенні переліміта обсягу 1 тобто по договору. Це 7 гривень 42 копійки за кубічний метр для громадян, для опалення громадського сектору. При цьому виконком ухвалював ціну на тепло 2600 гривень, які, за словами Миколи Логвінова, є економічно обґрунтованим. Однак мешканці Миколаєва сплачуватимуть за опалення 1999 гривень. Різницю у тарифі має компенсувати орган, який затверджує ціну на теплоносії, тобто Миколаївська міська рада. При ціні 1999 гривень за гігакалорію збитки Миколаївоблтеплоенерго сягнуть 182 мільйонів гривень. Встановлюємо цей тариф. Але він є економічно необґрунтованим. І якщо насправді сесія буде не погоджуватися з нашим з вами рішенням, бо сесія ж розподіляє бюджетні кошти, виконком не розподіляє бюджетних коштів. Якщо сесія буде врахувати, що ми з вами неправильно зробили, що встановили економічно невигідний тариф для підприємства комунального, то вона може наше з вами рішення відмінити. Міський голова каже, згідно підписаного меморандуму, податок на доходи фізичних осіб буде збільшено на 4%. Також зросте й доля акцизного податку до майже 14%. Місто отримуватиме ці кошти для компенсації різниці в тарифах. Рішення про встановлення ціни на опалення для населення на рівні 1999 гривень за гігакалорію підтримали 14 із 19 членів виконкому, присутніх на засіданні. І цим же рішенням затвердили двоставковий тариф для бюджетних установ та інших споживачів. Наталія Якобсон, Сергій Каланджов для МСН.